Добрий вечір, це «Право на владу». Ми говоримо про радикальні рухи. І от, власне, покажіть. Сразу понятно, что будет вопрос, стало громче всех. Мать! Снимайте свою шайку! На землю! На землю! Ушли! Ну, власне, нічого кращого для ворожої пропаганди і не треба. Це Ігор Гусь, народний депутат, Народний фронт. Пан Ігор знайомий з українським радикалізмом не щиток, сам очолював одну із націоналістичних організацій ще 8 років тому. Володимир Парасюк, народний депутат позафракційний. Володимир, його думка, націоналістичні рухи в Україні приватизовані, і, за словами пана Володимира, це його дуже злить. Та, пан Гусь. Ви означили тему, чи загрожує Україні фашизм. Така була ознака. Я хочу зразу сказати, я себе вважаю українським націоналістом. І я хотів би, щоб люди, українці, розрізняли нацизм німецький, фашизм італійський Муссоліні і український націоналізм, під проводом якого фактично цієї ідеї воювала Українська повстанська армія, організація українських націоналістів на чолі з Степаном Бандерою, Романом Шухевичем. Тут буде стояти питання про ксенофобію, про ріст негативного ставлення до євреїв, до іншого, бо це також тонкою лінією проходить. У мене є дані, я прочитав їх на вашому сайті ТСН. 28 березня авторитетний аналітичний центр, американський Pew Research Center. Як ставляться жителі країн Східної Європи до єврейської національності? Що я бачу, що я там прочитав? Литва – негативно 23%, Румунія – 22%, Польща – 18%, Чехія – 19%, Греція – 16%, Україна – всього 5% має певні зауваги до осіб з єврейської національності. І без сумніву у нас є такі прояви. Але навіть це дослідження показує, що це невеликий проширок населення. А що думають? Дякую. Ми говоримо про радикальний націоналізм, ми говоримо про фашизм, про загрозу, про примари. Далі. Чи є? Ви можете сказати, Володимире, він є чи ні? Він загрожує чи ні? В Україні немає ніякого ні фашизму, ні нацизму. Я ще раз кажу, є певна форма патріотизму, яка називається націоналізм. Я є націоналістом українським, я цим горджусь. Давайте, тому, так, що я давайте дію. По конкретних випадках, Володю. Тобто, далі. Коли б'ють ромів, це патріотизм? Друзі, давайте будемо... Ні, коли б'ють ромів, це патріотизм? Це певний це націоналізм? Прояв, дивіться, це певний прояв протесту. Чому він такий? Так протестують? Чому він для того? Треба питати з тих людей, з якою цілею вони його організували. Якщо це чиїсь там... Інтереси якісь, не знаю, там комерційні, звичайно, що я негативно до того ставлюся. Ну ви кажете, що приватизовані націоналістичні рухи сьогодні. Це ваша цитата. Давайте я завершу думку, бо ми зараз це все заженемо, і люди не зможуть зрозуміти, що є що. Я хотів що сказати. На Майдані зривалась бруківка, на Майдані палились автобуси. Ми радикально вийшли проти Януковича, я вважаю так, і радикально вийшли письменники, вчителі, лікарі, ви вийшли, всі вийшли. Бо тому що ми розуміли, якщо ми не перейдемо до певної такої дієвої фази, навіть якщо вона буде радикальною, ми не отримаємо перемогу. Звичайно, ми понесли... Але ми не били беззбройних людей. Я ще раз пояснюю, що це не треба сплутувати і все в одну кашу змішувати. Стосовно ромів... Прийде організація «Січ», яку я дуже поважаю, і вам дасть відповідь на питання, з якою цілею робило. Мене не можна питати, про який в них був мотив. Якщо бути чесним, давайте будемо чесні. Роми – це певна національність, але скажіть мені, будь ласка, ви не бачили кричущих моментів, коли ці люди викрадали дітей, коли вони торгували органами і так далі. Це все треба в комплексі розглядати. Не в якому разі... Але хіба мало українців, які викрадають дітей, продають, викрадають їх, зокрема, на органи? Я вам скажу навіть більше. Якщо ми вже взяли тему національностей, то я хочу сказати, що і в українців, і в євреїв, і в росіян,
і в ромів є хороші люди. Є негідники. І є негідники. Так. Це історія неодноразово показувала. І я завжди кажу тим людям, які кидаються в крайнощі, я кажу завжди, Степана Бандеру вбив Сташинський, який був українцем. А в концентраційних таборах в Німеччині євреї знущалися над євреями. Це є теж правда. І так само росіяни знущалися над росіянами в таборами. І це треба прекрасно розуміти, що в всіх націях є хороші люди і є правильні люди. Тому, будь ласка, це основне не спутувати. Едуарду не смішно, абсолютно. Судячи з його виразу обличчя. Ну, не в захваті, я так, я бачу. Да, я очень опечален тим, що происходит. Пане, можна поставити запитання? А потім поскорбим. Хорошо. Дивіться, єврейський народ, ну, протягом своєї історії, він зазнав дуже багато випробувань, трагедій. І от, власне, ви як представник народу, як представник вашого конгресу, на вашу думку, чи відбувається зростання нацизму, фашизму, можливо, якихось інших там радикальних рухів і фактів реальності? І якщо так, то обґрунтуйте. Значить, звісно ж, росте антисемітизм і росте фашизм, і з'являється фашизм в нашій країні вновь. І більше того, я не ожидав сьогодні, що я прийду сюди и услышу такие вещи, которые сказал депутат Поросюк, например. Если бы мы сейчас находились в Германии, и господин Поросюк бы сказал, что евреи издевались над евреями в концентрационных лагерях, то он прямо бы отсюда отправился в немецкую тюрьму. Потому что это уголовное преступление. А называется оно отрицание Холокоста. Это то же самое, если бы я сейчас сказал, что не было Голодомора, и ничего, это все вранье. Вот то, что он сейчас сказал это. Но у нас, на жаль, не предвачено криминальной ответственности. К сожалению. Зря, кстати. Поэтому... Бачите, ОПОБЛО голосуватиме за визнання Голодомора и за криминальной ответственности. У нас есть законопроект, который внесен в Верховную Раду, который приравнивает, который Голодомор и отрицание Голодомора, отрицание Холокоста является... Он еще не принят, мы надеемся... И вот, например, депутат Гусь сейчас говорил о том, что, конечно же, нет у нас никакого антисемитизма, потому что американский центр Pew Research сделал отчет. Но он же не читал его. А я его читал. И в этом отчете написано, что 49% семей... Там было написано о том, что как относятся религиозные группы в Украине и других странах. Католики, православные... К евреям, например, и к ромам тоже. Так вот, там написано, что 49% католиков украинских не хотят в семье видеть еврея. 38% православных... Послушайте, давайте... Лапшу не вишайте, я греко-католик. Давайте вы лапшу не вишайте мне. Так ви лапшу вішите. Дайте мені закінчити. Які 49%? Я живу в Західній Україні. Мене... Це брехучатку. Бред вас слухати нема з міста. Так, маячню таку несете. Значить, 38% согласно этому Pew Research Report, который говорит... А їм видніше звідти, вибачте? Ну так ви же сейчас приводили его... Так ви посилаєтесь на нього. Качестве... Ні, я говорю слухайте, о том, що... Давайте по пунктах. Ви кажете, що ви спостерігаєте зростання шовінізму, антисемітизму, да, в країні? Я правильно вас почув? Абсолютно. А де саме? Вищих щаблях влади? Дивіться, ні. У нас всі високопосадовці, ну так чи інакше, вони мають... дотичні до єврейської нації, м'яко кажучи. Ну не всі. Ну, давай. Це абсолютно... Багато. Послушайте, зараз ведучий... Говорит абсолютно ксенофобские вещи. Чему? Потому что, при чем тут национальность кого-то? Откуда вы взяли? Кто вы такой? Я вам что, говорю, какой вы национальности или что? Я по вашей национальности оцениваю ваши дела. Когда в Одессе, например, эта женщина выходит на митинг. Да. Она правый сектор, она глава правого сектора. Она выходит на митинг. Это жахливый выпад. Ее поднимают на трибуну под флагами. Черно-красными, со всей все националистические организации Одессы. Она говорит, жидам ничего, не будет жидов, будет украинский порядок, и все хлопают, и все радуются. Значит, все. Слухает.
Послушайте. Если 100 человек похлопало, значит все. Чекайте. Это происходит каждый день. У вас не виникає, у вас не виникає запитання. У вас не вибачте. Можна я поговорю з ласка, будь ласка. Дякую. Вибачте, у вас не виникає запитання, хто вклав ці слова їй в її вуста? Хто її навузькав? Я вам об'ясню. Ну, от ми зараз говорили, вот депутат Гузь говорила про те, що ця ідеологія базується на ідеології українського націоналізму. Вони всі говорять о том, что они базируются на той идеологии тех организаций ОУН, которые существовали в 30-40-е годы. Так вот, составной частью украинского интегрального национализма был антисемитизм. Это брехня. Да что вы говорите? Категорично. Что вы рассказываете? Во всех программных евреи документах были ОУН было написано, что вы боретесь за Украину без евреев. Умеете слушать. Узбекские сотни были, татарские сотни в УПА. Послушайте, вы не расскажете про 45-й год? Евреи были в украинской повстанской армии. Я знаю, на Волыни ветеранов УПА евреи. Давайте так, чтобы вы говорили. Давайте про это поговорим, а после того, как давайте реплику Эдуарду, после рекламы. Едуарде, я обіцяла вам репліку, я її вам даю. Єдине питання до вас, скажіть, будь ласка, а що скаже єврей, коли стоять чотири українці і зізнаються, що ну вам ледь не в любові? Я плачу. А якщо серйозно? От радості, я надіюсь. Да, но я хочу сказать, что украинский народ – это народ здоровый. И я уверен в том, что никакие вот эти фашистские течения, они не получат здесь развития. Они возникли здесь в результате экономических и политических конфликтов и проблем, и вот этого кризиса всего. Но у украинцев есть прививка, которая получилась в результате Второй мировой войны, в результате Холокоста, в результате там Голодомора и тому подобное. Здесь это не пройдет. Однако я хочу обратить ваше внимание, что ложь, фальшивки, отрицание своего прошлого очень плохо влияют на наше будущее. Вот я хочу привести сейчас пример, например, господина Червака. Господин Червак меня забанил в Фейсбуке, чтобы я не видел его посты. Тем не менее, я все его читаю, значит, и вот он сейчас говорил правильные вещи. Но вы зараз, можно сказать, и в чате, так что давайте. Да, значит, он говорил сейчас правильные вещи. Их организация, ОУН, значит, является, в принципе, продолжателем дела Мельниковской фракции Организации украинских националистов. Они сейчас возродили, у них была газета. В 1941 году в Киеве издавалась большая газета, которая принадлежала организации. Эдуарда, а давайте, да, дивіться, давайте я быстро. Мельниковском она бы издавалась еще 50 тысяч экземпляров в день. Скажи, так ласка, вот. Ця людина до чого тут? Крім того, он, він вас он же их... Хорошо, окей. Значит, они эту газету сейчас воссоздали. И в этой газете они публиковали статью «Мы хотим, евреи, мы хотим построить в Бабьем Яру мемориал памяти евреев, мемориал Холокоста». Это естественно, потому кто что... Кто вам заважает, скажите, будь ласка. Вот, Червак. Чим? Он опубликовал... Кто он такой? Он государственный чиновник. Він не уповноважен на це, він не має. Йому не підпорядковуються силові органи, органи архітектури, містобудування. Он запрещает книги, он издает газету, он присутствует на всех заседаниях. Як це заважає вам, пане Едуарде? Пане Едуарде, дайте відповідь. Як це заважає вам побудувати... І хто такі радикали? От ви кажете, радикали, фашизм зростає, все активізується. Хто це? Про що ви говорите? Бо в мене зараз таке просто враження, що ви говорите про якісь примари, про хімери, вибачте. Хорошо, але поясніть мені, будь ласка. Радикалізм і от той фашизм, про який ви говорите, перше його проявлення – це антисемітизм і антиромські настроєння. Так от, чому сьогодні ця передача? Я вам скажу, що до сьогоднішніх, до останніх днів я, кроме иностранных корреспондентов, ни с кем не говорил. Я говорил с «Нью-Йорк Таймс», «Вашингтон Пост», с Швецией, Индией, Германией, кем угодно, кроме Украины. У меня никто не брал интервью. За последние дни, недели, когда началась эта волна, когда этот гнойник прорвал, меня разрывают на части.
И ваша передача сегодня – это свидетельство. Не закрывайте глаза, не говорите, что этого нет. И что вы вдруг... А почему вы вдруг начали об этом говорить? Я вам почему расскажу, потому что мы хотим спитати, чи це массовый характер, то, что произошло. Нет, это не массовый характер. Это просто одна девчина вышла, сказала нет, дурню, потом это... вибачилася за эту дурницю. Да, и порушено криминальное провадження. Это происходит везде, во многих городах, но это не большинство населения. Тем не менее, сама эта идеология и сами эти действия, они очень опасны для общества. Особенно в условиях, когда правоохранительные органы не могут ответить. Законы не работают. 161 статья не работает. С вами ничто не сперечается. Поэтому... А что до Червака, будем... то я вам скажу, у вас такое еврейское лобби в уряде, что вам Червак никакая не заслонка. Розумієте? Наташа, я уже став антисемитом. А на этом канале у нас есть еврейская? Вы вибачте, да, у нас есть. Можно. Вот. На первом канале? На этом канале, кажут. Я готова.